кандидата пастеризації. Котли різного розміру, де виготовлюється гусленка. Тут ванни, де готується сир. Може, на фоні сира відразу передам привіт. Передаю великий привіт з Канади, з Торонто, міста, членам, я не знаю, чи це нового кооперативного союзу, який твориться, але тим, що зібралися на з'їзді в Галичині, то, що мені розказали, щоб творити новий молочарський кооперативний рух. Вітаю вас. І вітаю вас від всіх тут в MC Dairy, як ми кажемо в Канаді, маслосоюзу в Канаді. І знаєте, надзвичайна історія маслосоюзу. Як багато знають, життя не було легке по селах Галичині. Багато виїжджали в краї, як Канада, тому що працювали, а не могли родин вигодувати. І також, очевидно, була певна приниження, тиск на українців. І студенти зібралися і розпочали кооперативний рух. Молочні ділянці створили маслосоюз. І маслосоюз розпочався з малого, але розбудовувався. І тепер фермери-селяни замість за безцінь продавати своє молоко, привозили молоко до молочарень своїх, котрих вони були кооперативно власниками, і виготовлювали кінцевий продукт. Філії відкривалися по цілій Галичині. З часом почали експортувати. І з часом взагалі маслосоюз опинився одним з найбільших молочарських структур в Європі. Тільки в 31-му році, і треба пам'ятати, який тоді був транспорт, експортували понад 800 тисяч кіля масла в Західну Європу. То не включає продукцію, котра лишалася в Галичині. То можна уявити, які масштаби, до якого рівня розрослося маслосоюз. Але як у кооперативний рух, вони не тільки займалися молочарською справою, вони фінансували бібліотеки, школи, театри, української мови по селах, по містечках. І, на жаль, коли відбувалася пацифікація в Галичині, бомбардували і бюро маслосоюзу, філії, де продавали продукти маслосоюзу у Львові, в других містах. Початку гітлерських перших акцій ринки закривалися в Західній Європі, а тоді взагалі розпочалася Друга світова війна. І маслосоюз, історія в Україні закінчилася з приходом радянських військ і з Другою світовою війною. Директори після війни опинилися на Заході. На початку в Мюнхені, а пізніше декотрі, як покійний пан Палі, опинилися в Торонто. І розпочали нову молочарню. Маслосоюз, або як ми кажемо, MC Dairy тут. В 55-му році зареєстрували. На жаль, ті продукти, котрі вони виготовлювали, бриндзя, сметанковий сир, які були популярні в Галичині, серед осередку британському, серед англосаксонів, ті продукти не були взагалі популярними.
І ринок був надзвичайно важким. Також мусили від других купувати молоко, не мали доступ до свіжого молока від фермерів, українців-фермерів в Торонто, поза Торонтом не було. І, правду сказати, підприємство клигало. Воно мало десь 100 квадратних метрів тут в Канаді. І один з працівників, такий пан Булчак, перекупив від тих директорів маслосоюзу, котрі приїхали з України, перекупив підприємство і його провадив. У 83-му році в моїй родинній пекарні ми почали робити віденського стилю сирники. Найкращий сметанковий сир в Торонто був маслосоюзу. І я тоді почав приглядуватися. Продукції там великої не було, але кваліфет продукту феноменальний. Продукти на ринку не рівнялися. І я з паном Булчаком розмовляв декілька років. І дійшло до 90-го року. Він сказав, добре, 6 місяців прийди, всю технологію вивчи. І як правильно вивчиш, я перепродам MC Dairy маслосоюз. І так воно сталося. В 91-му році я перекупив. Я тоді збудував новий завод. Поки там продукція йшла, бо я вважав, що є велика можливість в ринку. І я тримаюся трьох принципів. Всі наші продукти мусять бути натуральними. А в західному ринку це набирає популярності нині. Люди дивляться, чи продукти натуральні. Друге, все робимо традиційно. Я згадував сметанковий сир. Ми в полотні ще вішаємо сметану, культуру, щоб стікала сирватка. І так виготовлюємо, хоча кількості є в тонах. Традиційно все виготовлюється, нічого не прискорюється, як видно в тих ваннах. Є можливість прискорити, зробити більш автоматичні деякі процеси. Ми тримаємося традиційних способів. А третє і ключове, поки будь-який продукт ми випускаємо в ринок, той продукт мусить бути найкращий. Що як поставити других молочарень продукти біля наших, і хтось попробує, все вибере продукт маслосоюзу MC Dairy. Я працюю на MC Dairy 18 років. Фабрика, як ми застартували, багато наших українців, кожний рік зростає все більше, більше і більше. Тут працює дуже багато українців. Наприклад, Марія. Марія з Тернопільщини, Марія друга з Франківщини, Віталій з Вінницької області, з Польщі, Шарі з Індії. Ну і наш менеджер також. Добрий день, Україн. Я Віджє, фабрика менеджер MC Dairy. Гарний Dairy, Борис Майш, MC Торонто. 40 людей, 40 фамілія Майш work. То можна, this is very good enterprise. Дякую і до побачення. Я від себе особисто, від всіх наших працівників тут, в MC Dairy, в маслосоюзі в Торонті, передаю великий привіт учасникам з'їзду в Україні. Хай вам щастить. І маю надію, що колись, мабуть, я до вас приїду, а що ви до нас приїдете, щоб подивитися, як ми робимо. А може, я зможу приїхати і ще підказати деякі речі, як можна робити в Україні. Бо все ж таки, тут передалося багато цікавого ще з тих 30-х, 20-х років з Галичини. Всього найкращого.